Сьогодні, відколи почалася ця масова атака проти України, масова війна, я можу сказати, що відразу я і мої колеги відчули трупний запах Російської імперії. І десь навіть ми дуже добре усвідомили значення того, що робив Путін. Він просто усвідомив, що треба йти ва-банк, що ще трошки і Україна відійде назавжди. Це остання, можливо, мить, коли ще можна її захопити. Так йому здавалося. І тому він пішов ва-банк. Проте вже тоді ми розуміли, що вона захлинеться Україною, і вона захлинається Україною.